слухати іншу людину. Перебуваючи на посаді директора маленького ліцею, загублено в якомусь селі регіону Лєльот. Уранці я приймав нового вчителя математики. Пан Картьєр, худорлявий, довгоногий, волосся майже до плечей, одягнений неохайно, з-під окулярів загублений погляд, ще один із 1068 року. Подумав я роздратовано, тоді були 70-ті, молоді перебудовували світ, а ми наполегливо трималися своїх інституцій. Кепське місце, кепське завдання. Я забув про пана Картьєра аж до того дня у лютому, коли побачив його на порозі мого кабінету. Пане директоре, я терміново мушу з вами поговорити. Прошу війти, промовив я трохи здивовано. Я вже не знаю, куди іде моє життя. Я вже не знаю, що я роблю на цій землі. Ось до чого доводять троцькізми і тому подібні нісенітниці, задоволено сказав я собі. І випалив йому категорично, безкомпромісну промову, п'яніючи від власних слів. Я не слухав його, на це в мене не було часу. Через 3 дні в неділю його тіло знайшли в рові, поблизу пшеничного поля. Вистрелив собі у скроню. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і усе знання, але не мав любові, я був би ніщо, каже святий Павло у першому листі до Коринтян 13:2. На жаль, того дня мені не вистачило любові, і я був ніщо. Боже, уділи мені ласку вислухати іншу людину, моїх родичів, чужих і мого сусіда за стіною, пертого підлітка, кинутого на призволяще безробітного, стару жінку, котра бурмоче сама до себе, збожеволівши від самотності. Наше суспільство страждає на зло, неслухняння – це суспільство психічно глухих. Слухати іншу людину – це молитва. Слухати іншу людину – це слухати Бога. Бо в кожній людині бачу світло Твого обличчя, Господи. Анрі Брунель.